Сьогодні на землі залишилося небагато країн, в яких правлять король або королева. Нідерланди – одна з таких. Володимир Вознюк у розділі «Їхні королівські величності» знайомить нас із правителями Нідерландів. На їхньому королівському троні, починаючи з 1890 року, панували лише жінки. Цей марафон королев розпочала Вільгельміна з роду Оранських Насау. Вона правила Нідерландами, починаючи з моменту повноліття, 50 років, довше від інших нідерландських монархів. Під час її правління пройшли Перша і Друга світова війни, а Нідерланди втратили свої колонії. У світі Вільгельміна відома передусім завдяки її ролі у Другій світовій війні. Королева до самого кінця сподівалася уникнути участі у війні, проте у травні 1940-го Третій рейх захопив її країну, відмовилася скорятися окупантам, покинула країну та очолила уряд у вигнанні. Її ім'я стало символом нідерландського опору. Через 3 роки після повернення з еміграції, 4 вересня 1948-го, після 57 років та 286 днів правління, Вільгельміна зреклася престолу на користь дочки Юліани. Юліана, ставши королевою Нідерландів 6 серпня 1948 року, обрала інакший, аніж її попередники, стиль керування. Юліана прагнула жити якомога простіше і людяніше. Не захотіла мешкати в королівському палаці в Гаазі, перебувала там під час офіційних церемоній, а домівкою вважала Суздейк. Правила протягом 32 років. Коли королеві Юліані виповнився 71 рік, 30 квітня 1980 року вона підписала акт про відречення від престолу на честь своєї старшої дочки Беатрікс. Зараз престол займає Вілем Олександр, 7-й король Нідерландів з Оранської династії, який зійшов на престол 2013 року після зречення від корони його матері принцеси Беатрікс. А наступна наша мандрівка у королівський палац Хетлоу. До зустрічі!